Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Ще 460 мешканців Дніпропетровщини подолали коронавірус минулої доби. Такі дані повідомляє обласний департамент охорони здоров'я. Натомість нових випадків зареєстрували ще понад 4 сотні. Лідери за кількістю нових випадків – Кривий Ріг – 80 та Дніпро – 67 інфікованих. А в Україні минулої доби на корону занедужали ще майже 5 тисяч людей. Крім Дніпропетровщини, найбільше випадків у Донецькій, Запорізькій, Київській областях та столиці. А от кількість вакцинованих українців від ковіду вже перетнула мільйон, повідомляють у МОЗ. Зокрема, на Дніпропетровщині тільки минулої доби імунізували майже 1400 людей. Загалом же 20 травня щеплення зробили майже 19 тисяч українців. Більша частина з них отримала вже другу дозу вакцину препарату. Втім, як заявив прем'єр Денис Шмигаль, в країні є можливість вакцинувати в кілька разів більше людей – понад 80 тисяч щодня. Ми наразі маємо прямих контактів та домовленостей з виробниками на 34 мільйони доз вакцин, і ще 8 мільйонів доз вакцин має надійти по ініціативі COVAX міжнародній. План залишається в силі – вакцинувати більшість населення, дорослого населення України до кінця цього року. У постанові визначено, що ми маємо вакцинувати 40% за кошти держбюджету. Ми всіх, хто хоче вакцинуватись, вакцинуємо абсолютно безкоштовно. На тисячу, ба навіть на дві більше доведеться сплачувати українцям за опалення. Такий прогноз зробив голова Союзу споживачів комунальних послуг України. Нагадаємо, днями уряд перестав регулювати ціни на блакитне паливо, яке, зокрема, «Нафтогаз» продає міській теплокомуненерго. Як вважають у Союзі споживачів комунальних послуг, тепер теплопостачальні підприємства отримуватимуть енергоресурс значно дорожче, тож суми у платіжках українців за гарячу воду та опалення зростуть на 30-60%. У Верховній Раді можуть дозволити перетворювати школи в готелі, ресторани і бізнес-центри. Парламентарі в першому читанні підтримали законопроєкт, який дозволяє здавати в оренду території та приміщення ліквідованих навчальних закладів. Проєкт підтримали 285 нардепів. За документом, орендар зможе використовувати майно для будь-яких цілей, а не лише освітніх. Тож після прийняття закону в цілому на місці колишніх шкіл може виникнути будь-який заклад. На сьогодні ж, кажуть у парламентському комітеті, з питань освіти, науки та інновацій в Україні під загрозою ліквідації майже сотня сільських шкіл. Перший пішов. В Україні стартувала основна сесія ЗНО. Розпочалася вона тестуванням з хімії. На нього у Дніпропетровській області зареєструвалося майже 1500 школярів. Тести складали у 6 пунктах, 4 з них – у Дніпрі, 2 – у Кривому Розі. Процес організували за карантинними нормами. Всі обов'язково в масках. Також до екзамену не допускали людей із підвищеною температурою. Аби уникнути скупчення, учасників до аудиторії стали впускати за 15 хвилин до 10-ї. А за 10 хвилин до 11-ї двері зачинили. Вхід лише за наявності оригіналу сертифіката ЗНО, паспорту та запрошення перепустки. Загалом на ЗНО-2021 на Дніпропетровщині зареєструвалися понад 30 тисяч абітурієнтів. Переживаю за екзамен, боюсь не просчитатися в задачах. Ну, я готувався, надіюсь, хорошо здам. Розпочинається тестуванням з хімії, потім складаються іноземні мови в 2 дні, французька, іспанська, німецька – один день, англійська – в інший. Далі 28 травня тест з математики, потім тест з української мови і літератури і мови – це один день. Далі історія України, далі фізика, біологія і географія. Тобто це стандартний набір тестів. Додаткових предметів немає. Буде рівною без вибоїн. На Дніпропетровщині ремонтують трасу Знам'янка-Луганське-Зварине. Дорожня техніка працює одночасно на кількох ділянках – у напрямку П'ятихаток від межі із Кіровоградською областю, повідомляють у службі автомобільних доріг. До села Жовтого вже 8 кілометрів готового покриття. До Божедарівки шлях з вирівнюючим шаром незабаром окладуть верхній. Поблизу П'ятихатської розв'язки підрядники ремонтують шляхопровід. На окремих відрізках встановлюють бордюри, монтують водосток, відсипають узбіччя. Отлично, то, що було раніше, прошлий год, я прошле літо їздив, так це ж був жах.
А зараз це отлично. Після того, як буде укладка верхнього шару, у нас буде проведена розмітка цієї дороги, встановлені дорожні знаки, облаштоване узбіччя, і ми отримаємо вже цю дорогу до експлуатації. Вона в цьому році, до Дня Незалежності, буде повністю відремонтована. Вона після оновлення отримає новий індекс М30 і стане частиною найдовшої транспортної магістралі нашої країни. Нові світлофори встановлюють на аварійно небезпечних перехрестях у Кам'янському. Чиновники кажуть, ці ділянки транспортно навантажені. На них часто трапляються ДТП, тож є необхідність врегулювання. Детальніше у наступному сюжеті. У Кам'янському оновлюють світлофори. На Майдані Героїв встановлюють цілий комплекс. Інженери кажуть, раніше техніка давала збої, тому вирішили її оновити. Тепер на цьому перехресті буде 26 нових регуляторів дорожнього руху. 12 з них – пішохідних із звуковим супроводом. Зараз встановлюють опори для світлофорів. На даний момент зробили, викопали кілька ямок під закладні, під опори. Будемо викапувати остальні ямки, зробити закладні, анкера встановлювати, і потім буде йти заливка опор. Затем будуть встановлюватися опори. Сьогодні ще додатково будемо встановлювати кронштейни під пішохідні світлофори. Також тут нанесуть розмітку, встановлять дорожні знаки огородження. Доцільність регулювання перехресть кам'янчани схвалюють. Це достатньо важливо буде до перекрестки більш-менш вже регулюватися. І, є пішоходи, які дивляться і не дивляться. Я думаю, по світлофорам вже буде все зрозуміло. Паралельно підрядники працюють на перехресті Єлизаветівського шосе із так званою п'яною дорогою, що веде на вулицю Харківську. Це перехрестя завантажене, особливо влітку, коли люди їдуть на заміський відпочинок. Раніше тут світлофорів не було. Нерегулюємий перекресток, він завжди тягне за собою якісь наслідки. Если взять, например, к примеру, мы сделали в прошлом году светофор Шевченко-Аношкина, и там масса была всех ДТП, то они все ушли само собой, потому что регулируется светофором перекресток, и люди уже понимают правила дорожнього движення. На перехресті Єлизаветівського шосе з п'яною дорогою буде 6 транспортних і 2 пішохідні світлофори. Наразі підрядники встановлюють бетонні опори. Хід робіт проінспектував міський голова Андрій Білоусов. Тут, крім того, на Єлизаветівському шосе ми плануємо розширити, зробити ще додаткову полосу движення, щоб легше було роз'їжджатися транспорт. Тобто наша основна задача – всі наші найтяжкі, найзагружені перекрестки оборудовувати світлофорними об'єктами, щоб зробити безпечний проїзд як для автотранспортних средств, так для переходу дороги нашими пішоходами. Завершити роботи на цій ділянці планують до 10 червня, а на Майдані Героїв нові світлофори запустять наприкінці червня. На наступний рік ми плануємо также обеспечить, создать новые светофорные объекты. Это на перекрестке, это в Пивденной части города, в Пивденном районе нашего города. Это перекресток проспекта Конституции с улицей Черновола. Второй объект – это уже в Заводском районе города. Это перекресток улицы Димитрова с улицей Скалика. И третий объект – это перекресток проспекта Аношкина с улицей Республиканской. Регулювання аварійно-небезпечних перехрест за допомогою світлофорів підвищує безпеку і мінімізує кількість ДТП. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Згадати героїв та вшанувати їхню пам'ять. 23 травня в Україні відзначатимуть День героїв. Його заснували на честь українських вояків, борців за незалежність країни. Передусім йдеться про лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, січових стрільців та діячів ОУН. Свято неофіційне, а за радянських років його відзначали підпільно. Та, кажуть історики, про нього не варто забувати й дотепер. І доповнюють, на часі згадати не тільки про добу козацтва, а й про героїв сучасності та лицарів, які стають на захист нашої свободи та миру. Дуже хочеться забути про війну. Дуже хочеться відгородитися від неї, тим більше ми живемо з вами в мирному місті, але за 240 кілометрів звідси йде війна. І мирним наше місто буде тільки тоді, коли ми будемо сильними. Коли ми зможемо зупинити російську армію. Для того, щоб Дніпро і далі був мирним, власне кажучи, варто пам'ятати.
І це всі новини на цю годину. Бажаю продуктивної п'ятниці та гарного настрою. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і бережіть себе!